Моя дівчина хоче, щоб я переспав з її сестрою-близнючкою. Я 23-річний чоловік, зараз у дуже дивній ситуації. Я зустрічаюсь з неймовірною дівчиною, 22 роки, вже понад 2 роки, і це був справжній кайф. Вона приваблива, весела, добра, підтримує. Поки що я не бачу ніяких проблем з тим, щоб зробити свою дівчину щасливу і виконати її прохання. У нас чудові стосунки, вона ще й має ідентичну сестру-близнючку, і вони дуже близькі. Вони живуть разом від початку навчання в університеті, хоча навчаються в різних вишах. За характером вони трохи різні, але сестра теж дуже мила дівчина.